Зараз до нас прийде гостя, яка покаже і фліпчарт, і стіл, і все, чим ми користуємося в студії, поза студією, і взагалі не тільки нас, це людина, яка показує все суспільне на виворіт, назовні і несподівано. Ведуча блогу «Таке що там суспільне» Наталка Кузьменко в гостях у «Пізній ранок шоу». Так що там, Наталка? Welcome. Привіт! Привіт! Чудо! Привіт, що з вами? Привіт, привіт! Ой, давай ближченько. Давай, давай, обіймемося. Так, не вийшло. Телефон віддай. Що? Ну, бери, бери. О, а ти не помітила? Що? А давай ближче. Ти не побачила, як я витягнула? А ти хотіла обійнятися? Ви бачите, яка реакція? Як це так? Я думаю, я в тебе вихопив телефон. Чекай, а навіщо ти це зробив? Ну, просто так, вправні сруки. Ну, та... От щоб тебе розгубити, щоб ти зараз трохи. Ага, ну добре. Жива реакція вона буде. Розгубити. А тут можна? Так, так, можна. Міг би мені, між іншим, стільчик. Я от сьогодні вирішив не ставити. У мене сьогодні така роль. Ну, добре. Така сьогодні роль. Він от прокидається вранці і думає, яка в мене сьогодні роль. Я думаю, яка в мене сьогодні роль. Сьогодні в мене роль, я ще навіть не придумаю, яка роль, тому я не ставлю стільці. От, Наталі. Так. Ти завжди так рано прокидаєшся, як сьогодні, бо ти так сяєш, так світишся. Таке враження, що наче кожен день. Ну, як, літо, суспільний ранок, чому б ні? А прокидаюсь дуже по-різному, дивлячись, коли лягаю спати. Якщо лягаю спати о 4-й ранку, то о 8-й прокидатись складно. Скільки годин спиш? Залежить від того, коли лягаєш, бо, як правило, раніше лягаєш, раніше встаєш. Ну, менше годин потрібно. Ні, у мене якийсь такий організм, знаєш, він такий, як тільки ти йому даєш слабинку, він такий, о, я буду спати. І ти такий, думаєш, ляжу о 10-й або об 11-й, типу там встану о 8-9-й, зашбіться дуже класно, буду спати там більше 10 годин. І організм такий, о, нам дали волю, я буду спати 20. І ти такий встаєш, знаєш, ти 12 таке буває? Годин. Да. І ти такий, проспав, ну я не знаю, годин 15, стаєш такий ого, запухший, такий весь ніби ти вагони таскав. Такий, ну в смислі, організм, що не так? Слухай, подивись на свій телефон, і ти зрозумієш, чому я його в тебе вийняв. Тебе випаде. Можливо, я його навіть і врятував. Але насправді, поки ми тут зараз говоримо про якісь особисті речі, сказала глядачам тільки одне слово, таке, що там суспільне. Хто просто не бачив, давайте подивимося, хто така Наталка Кузьменко, чому вона до нас сьогодні завітала. У нас є невеличке відео. Клас. Сьогодні у нас яскравий макіяж. Всім привіт! Мене звати Наталка. А що ви на роботу так пізно? Пів на 11-ту. Це не на роботу, це на гри. Якщо чесно, то ми вриваємося не до всіх. Іноді ми заходимо в приймальню і нам такі кажуть, зачекайте, будь ласка. Доброго дня. Скажіть, що там страшно? Нічого страшного. Ви мені пообіцяли, що ви не будете в одній сорочці. А що ви тут взагалі робите? Можете пояснити? Я не розтаю. Ви, привіт, Даша. Привіт. Якось ми трохи заплутались і не знаємо, про що писати випуск. Зараз. Треба ж бути красивою. О, тут ти такий бачиш себе на екрані. А тобі ноги чужі домалювали. Це не мої ноги. Чим займається продюсер на зйомках? А рибки у вас тут щось не живуть, так? Там були жабки колись. Куди ділись? Звільнились. Чи тут дівчата приходять танцювати після 21:00? Коштів нуль. Просто в нас є Ярик, який дуже хоче це зробити. Що? Застрягнути в ліфті пів на шосту вечора. Чарівна рука. Саш, так, ходімо спати вже. Ходімо спати. От обличчя Саші було таким красномовним. Хто вирізав? Він просто знав, що якщо я йду спати, то я роблю приблизно так. Ну, Саш, ти там монтуй далі, якби от сценарій, па-па. Дедлайн завтра. Насправді мені сподобалась фраза, основна, у вас рибки не живуть, а там були жабки. А от скажи, дивись, там насправді стільки героїв було, ти ходила по кабінетах, по всьому, ми бачили всі ці твої відеоблоги. Хто був найтаким неприємніший і не хотів з тобою спілкуватися?
Ну, насправді, камера... охорона в телецентрі. От охорона була дуже класна, до речі. І зараз там приємні стоять чоловіки. І раніше там стояв такий охоронець Володимир. Йому було 47 чи 49, якось так. І ти до нього підходиш, і він такий, я вам зараз все розкажу. Дівчатки, та проходьте, та мишти, та з усім серцем, та то, да сьо. І я завжди, коли приходила на роботу, навіть, типу... без камери, просто так, то я заходила, а він такий підсипає вже зранку так трошки. І я проходжу мимо нього і така, доброго дня! І він такий, доброго, доброго. От, то ми знали один одного і дуже добре товаришували. Слухай, з таким настроєм, я думаю, тобі було б класно працювати в кіно асистентом по акторах або адміністратором. Всі такі приходять, доброго дня, працюємо, народ, працюємо, знімаємо. І він такий, не пробувала? Ні, навпаки. Не працюємо. Я думаю, що працюємо, тому що там, як мінімум, краще зарплати. І настрій, мотивація зростає. І про Суспілля давай. Так, давай а про там? Суспілля. Наташ, так що там реально Суспільне? А от ми побачили відео, ти там ходиш, доколупуєшся до людей. Ну чому доколупуєш? Ну, давай так, називати речі своїми іменами. Так, ну, з їхньої точки зору, я думаю, це виглядає так. Я собі сиджу, тут до мене вривається Наташа і починає, що ти кажеш? І от це все... Реально, як це схарактеризувати? Нагадаю, що він робив на Арсеналі. Ні. Ходив, доколупувався до людей. Арсенал – то перегорнута стрінка. А, що ти робиш? В чому суть програми? В чому ідея? Чим ти займаєшся? Так, дивіться, ну, була ідея показати Суспільне через історії людей і через їхню поведінку, через те, як вони сприймають Суспільне. Бо насправді, як ми довідались потім пізніше з коментарів у Фейсбуці, так, або з якогось фідбеку, який мені там писали в якісь повідомлення, про те, що всі думають, що Суспільне – це там 5 людей. Ну, там Олександр Лієв, Зураб Алесанія, там Тетяна Кисельчук, Дмитро Хоркін, Сайчук, ну, там всі генпродюсери і так далі. Разом 5 якраз. Тобто їх там ну, до десятка. А Суспільне це, ми, ну, типу, Остапом, це тисячі людей. У нас не було, так, ну, типу, вас тоді, ну, тому що програми запускались в різний час. Не до того суть. Суть до того, що всі вважають, що це 10 людей. А насправді це близько там 5 тисяч колективу по всій Україні. Жоден канал не може собі дозволити телерадіокомпанію в кожному місті. А у нас їх 23 регіональних філії. Кожна з них випускає новини, тему дня, потім ранкове шоу, таке саме, як у нас. Тобто, ви розумієте, це неймовірний вплив. І кожна людиночка, вона щось робить. Ми заходили, наприклад, в кабінети в пожежну частину, яка у нас є. І там сидить пожежник, який, і ми кажемо, що ви робите отут? От що ви? Він такий, чекаю на пожежу. Ми такі... Отак. Кожного дня, типу, ви там 5 років підряд приходите, чекаєте на пожежу, може, він каже, вже б домовити, так, щоб хтось підпалив, типу, ну, хоч щоб веселіше було, я думаю. Не пише. Ми уявляли, що він приходить додому, жінка така, ну що, було? І він такий... Пожежі не було. І вони такі, знаєш, але йому кажуть, та я тобі кажу, вдома сидиш, що ти там сидиш, вдома сиди, але насправді, от ми теж так зреагували, типу, нащо ви так взагалі потрібні? Але коли він розказав, наскільки важливо вчасно погасити пожежу в нашій будівлі, бо вона має особливу якусь там архітектурну, не знаю, задумку, що реально, якщо його там не буде, то ми можемо дуже швидко згоріти. І він дуже важлива людинка. Так само кожен оператор. Так, так, кожен оператор, кожен звукорежисер, всі всі-всі, вони дуже важливі, там прибиральниці, навіть там маляри, штукатури, які працюють на телебаченні і займаються тим, що просто тримають наші кабінети в чистоті і нам приємно туди приходити. Вони теж повні працівники телебачення, я вважаю. Яких нам не вистачає працівників? У нас 5 тисяч людей. Кого? Ну, я не знаю, до речі, 5 тисяч людей. От, ну, ну, ти кажеш, приблизно. Приблизно. Ну, окей, там 4, так, ну, є. Як добра армія. Кого не вистачає? Ти теж по вулиці думаєш, от нам би класно, от, якби був такий от працівник, чи якби був такий працівник, чи такий от. Є такі люди, що? Ну, скажімо так, про галинки якісь. Про галинки? Не знаю, ми, у нас вийшла така програма дослідження, і ми від самого низу до самого верху ходили. І реально ця метафора ліфту, яка є в програмі, вона дуже спрацювала, бо ми просто кожного дня могли кататися цим ліфтом, там десь по, ну, там, 2 години. Просто викликаєш, заходиш і спілкуєшся з людьми в ліфті. І ти там зустрічаєш від топ-менеджменту людей до, скажімо так, ну, звичайно, працівників, які теж суперважливі. І насправді ми... Про що ти там питав? Добре, не кого не вистачає? Кого не вистачає? Не вистачає, мені здається, не вистачає впевненості у людей, що ми все робимо правильно. От цього не вистачає. А, можливо, людина, яка б там надихала, ходила і говорила, а так, вам класні треба робити. Працівники а так, класні. Ти знаєш, я вже знаю, я подумав, трохи, що Наталя – це поганий дуже ранковий ведучий. Знаєш що? Це, от ти так жваво розкажеш, ти така людина емоційна, класна, наповнена. Я тебе
тебе слухаю, я засинаю. Чесно. Ні, просто приємно тебе слухати. Давай я швидко тебе переб'ю. Ти не образив нашу гостя. Наталь, дивися, всі дивляться і бачать, що це така жива абсолютна історія. Розкажи усім, це не сценарій, ти просто йдеш і просто спілкуєшся. Чи все-таки нотатки якісь бувають? Як ми працювали, у нас кожен випуск – це якась тема. Тобто був там випуск про радіо, був випуск про контент, випуск там про телецентр, про самобудівлю і так далі. От ми такі сидимо, думаємо, яку ж нам взяти тему? Давайте розкажемо про контент. І ми потім, а що таке контент? А контент – це оператори, контент – це продюсери, контент – це люди в кадрі. І виділити на галузі. І ми такі, а з якого ж боку це все показати? І давай тоді підписувати всі ці пітчинги, які приходять, там взагалі неймовірне щось відбувається. І це дуже нудно. Така собі історія. А не пробували через HR-частину? Дивіться, покажіть нам градації, ми пройдемося просто по пунктам. Вони вам дають базу даних, і ви так оті. Я не знаю. Ми так якось, як маленький танк, самі без HR. І розкривали потім цю тему з різних боків, сценарію не було. Ми тільки знали, до кого ми хочемо зайти. І, наприклад, якщо ми зустрічали якусь людину в коридорі, ми могли просто, насправді, ми дуже соромно, але, така робота, і ти бачиш когось в коридору, і такий, о, привіт, і він такий, ти хто взагалі така? І такий, та-та-та-та, пішли там і щось розказали, щось поговорили, і все нормально. І оп, розкрили цю тему зовсім з іншого боку. Наприклад, тему Олімпіади розкрили з боку того, що там у нас нова студія. А про цю нову студію нам розказує не людина, яка її вигадала, а людина, яка її прибирає. І каже, ребята, а ви знаєте, що тепер прибирати стало легше, бо вона стала крутішою. І ти такий, це зовсім з іншого боку показуєш. Бо підлога тепер не ковролінова, а ламінована, і легше її умовно. Я хочу зараз завершити практично цей блок про таке, що там суспільне, бо у нас є ще питання з іншої теми. Хто вигадав цю назву, хто вигадав цей проект? Про таке, що там суспільне, було кілька варіантів назви, але насправді вигадалась вона приблизно таким чином. В кабінеті 1705, здається, сиділи якісь наші там продюсери, менеджери напрямків, всі-всі-всі сиділи і щось вирішували. І я теж там сиділа. І ми такі... Як це все назвати? І забігає Таня Кісельчук і така каже, що ви вигадали назву? Ми такі, та щось там непонятно. І хтось сказав з нас усіх, я не пам'ятаю чесно, хто, якщо хтось згадає, то скажіть мені, хто це був. І хтось сказав, давайте назвемо така що там. І ми такі, ок. І ми така що там що? Така що там суспільне. Така, що і так там воно суспільне. Якось з народу. Дивись, ти показуєш все інсайт, давай поглянемо, така що там суспільний інсайт. Давай поглянемо на така що там пізній ранок. Я маю на увазі, покажемо і така що там пізній ранок, і те, як відбуваються твої зйомки. Тому що ми бачимо те, що в кадрі, а те, що за кадром не бачимо. А зараз кадруємо Наталі. Інтерактив, чому це слово мене сьогодні переслідує? Реквізит. Ти краще знаєш, як з цим поводитися, ніж я. У мене було 8, я не знаю, як сюди вкладати телефон, насправді. Остапе, розкажи, що так. Ми зараз спробуємо. Дивіться, зараз. Не здається, якось так. Наталі зараз має за допомогою селфі-палки телефона зняти приклад свого відеоблогу. Ти можеш пересуватися по всій студії, спілкуватися з будь-якими людьми, що тут зараз є, запитувати в операторів, у всіх, хто тут є. Щоб ти була в кадрі. А хлопці будуть тебе фільмувати і показувати, яким чином відбувається оце все спілкування. Ой, добре, це ви у тебе готова, є на це, не знаю, добре. Кілька так. Хвилин? Не треба його якимось музичку, дайте Наталі музику, будь ласка. Мені, вмикати отут плей, так, і вже давай. Можна? Так. Давай, почнемо. Господи, я не звикла. А що нам робити, Юля, яке наше завдання? Привіт, це пізній ранок шоу, і ми передаємо слово Наталці Кузьменко. Зараз вона зніме свій проект, так, а що там пізній ранок шоу? Все, у тебе є повна свобода, ти можеш говорити з нами, брати у нас інтерв'ю. Все, що ти робиш? Так, кому ви треба? Юля так легко дуже напросилася на інтерв'ю, і Наташа сказала, окей, Юля, буде інтерв'ю тобі. Давайте підемо, ось, наприклад, до операторів. Мені більше вони подобаються. А ти сама завжди ходиш, знімаєш, чи з тобою хтось стоїть для сміливості, чи ні? Іще раз? Остапе, ти завжди сама знімаєш, чи біля тебе хтось завжди стоїть для впевненості? Ні, у мене є, був оператор, який зі мною ще ходив, знімав. Давай я буду ніби оператором, щоб тобі було легше. Але, дивіться, друзі, всі думають, що пізній ранок шоу – це така гарна студія, симпатичні люди, які ніколи не хочуть спати, і все, добре. Але, насправді, ми можемо відійти трохи сюди і бачимо, що тут у нас є заспані адміністратори, які приходять щодня, і коли тебе зустрічають, кажуть, ой, так складно. Але ти такий, нормально. І ще у нас є оператори, і є суперкран, який літає. А ви можете політати? Ти лягай спати.
який літає, і тут взагалі, типу, ти коли сидиш там в кадрі, над тобою так вжунь все, і такий, ну, добре. А як пілот там на цьому ще на екрані? І ще у нас є оператори, які стоять просто з камерою тут. Добрий день. У вас там щось дуже серйозне відбувається. Ви зранку коли приходите? У котрій сюди? О 7. А як ви дістаєтесь? Це метро чи це якась розвозка у вас? Тролейбусом. Ну все нормально. О, добрий день, у вас своє авто? О, а ви можете мене підвозити? Звідки ви їдете? Не тікайте, чекайте. Може ви мене будете підкидувати на роботу трошки? Так, окрім операторів, є, ой, екрани, і ти на них тут такий себе бачиш. І ти такий, і тут, і там тебе показують. І екрани ще. О, а ми з вами спілкувались під час Олімпіади, пам'ятаєте, я до вас підходила? Ви розказували про те, як приходили до вас дівчата ввечері танцювати. Між іншим, це правда. Скажіть, ви о котрій прокидаєтесь? О 5? А вам взагалі не страшно отак літати на цій штуці? Серйозно? Оце у вас хороша робота, як в дитинстві. Літаєте у снах. Це не про те. Відмотайте назад, не слухайте це. Але ви знаєте, ваше життя виходить в руках цієї людини. Типу, вона за все відповідає. Так, окрім того, тут ще можна добряче впасти, бо вся студія рівнева. От. Але таким чином є звукорежисер. Звукорежисер чіпляє мікрофон. Так? От. Сказав, що в мене маленька голова. Але це добре. Мікрофон тримається, так. Скажіть, будь ласка, ти кожного дня сюди приходиш, слухаєш, заряджаєшся хорошим настроєм від ведучих, так? І далі йдеш знову працювати. Відсипаюся, потім працювати. Щасливе життя! Відсипаються людини, працюють і йдуть далі. Так, і ще у нас є адміністраторка. Привіт! Дякую тобі, що зустріла. Не буду нічим допитуватися, тому такі справи. І ще хотілося б вам показати, дивіться, вгорі є купа різного світла, яке... А, і є ще сходинки. Я думала на них залізти, але, якщо чесно, не дуже розумію, як. Ні-ні, ми хвилюємось за тебе. Вгорі є апаратна. В апаратній, це я вже знаю, значить, всі слідкують за зображенням і передають його далі на ефір, бо ефір у нас прямий. От. І ще, ой-ой, тут, дивіться, є якісь недобудовані декорації, і за декораціями ще купу всього. Немає, до речі, пилу. Якось так. Але є ще якісь шматки, ой, такі важкі шматки ковроліну. От. А ще можна знайти от такі штучки тут. Галко, ти не загубилась? Ні. Але ви знаєте, у вас тут є чорний папір. Ти нам його принесла. Я знайшла вам шматок чорного паперу. Позаду його теж можна використовувати. Дякуємо. Як хідничок, знаєш, для як взуття. Як хідничок можна, так. Скажіть, а що це ще ви тут понаставляли? Понаставляли? Це, типу, зранку ти такий? Коли Остап спить, а я така вже 8:00, прямий ефір. І що, Остап? Прокидається. Він прокидається, з того диванчика встає, і все, ми починаємо ефір. Ну, все, класно. А це звідки? Звідки ви набрали оці всієї мішури? А це не ми. Це не для прямого ефіру. Ходили по Суспільному, як ти, тільки ти допитувалася, ми у кожному кабінеті приходили до продюсера і казали, що у вас є? Нам штучку. А що від кожного продюсера? Цікаво. Ми потім тобі розкажемо. От. А ще отут позаду? Це у нас там балкон, бачиш, ростуть квіти, а туди можна стрибати. Я не обманюю, квіти розумію, не ростуть, квіти штучні. Юля, квіти просто стоять. Так, давайте сядемо всі тут, зафіналимося, ну, разом. Так, можемо... Остапа, ходи до нас. Я нарешті зробив те, що хотів, я домалював все ж таки ти рубрику. Ти намалював картинку, Остап? Це рубрика «Що там на дорогах». Там який Настя. Ти молодчинка. Рубрика «Що там на дорогах». Чудово. Так, ми зафіналимо цей блог і продовжуємо говорити з Наталкою. У нас є ще теми. Красиво, правда? Дуже красиво. Я думаю, це ліпше, ніж... Ну, ти нічого не вмієш ліпше, ніж висовувати телефон у мене з карману, мені здається. Але це теж але піде. Все, покажи, що у пізнього ранку шоу теж є ведучі. Тому передаю слово ведучим пізнього ранку шоу, які чудово гармоніюють в цих супер, я не знаю, в супер декораціях з приємним світлом і приємними кольорами. Ну, а мені час на щоб вистачило грошей, так Наталка нас і пропіарила. Так, напевно, безкоштовно піарю. Всіх, кого люблю, піарю безкоштовно. Все, ми продовжуємо, з Богом прощаємося.
Давай. Клас. Мені здається, у тебе не те, що все вийшло. Ми потім це опублікуємо у соціальних мережах, пізній ранок шоу. Ну, дивись. І будемо збирати лайки. Ні. Ні. Я запам'ятав фразу всіх, кого люблю, піарю безкоштовно. Я потім з тобою поспілкуюсь стосовно любові, тому що ми якраз починали з кліпу «Скай, я тебе люблю». О, це так, добре. Дивись, це був один блок нашої розмови, а є другий блок. Ага. Це... А ми зараз не в ефірі вже. В ефірі, звичайно. Ага. Так, привіт, це пізній ранок шоу, прямий ага. ефір до 10.00 триває. Так. Ти навіть себе заколисуєш своєю мовою, не тільки мене. У нас в гостях Наталка Кузьменко. По-перше, ведуча блогу «Так, а що там на Суспільному?» Ми вже про це говорили, а ще вона продюсерка у нас. Це продюсерка в дужках креативний, чи так, як правильно? Продюсер в дужках креативний. Креативний. Я наголошую на цьому постійно, бо коли ти пишеш в документах, є там продюсер-виконавчий, є генеральний продюсер, очевидно, є там менеджер напрямку, а є продюсер в дужках креативний. Моя мама не розуміє, яким я працюю, і я не можу їй якось пояснити, що це таке. Або спробуй нам. Можливо, мама і зрозуміє, яка дивиться зараз нас. Давай мама ще не раз. Дивиться. Мама не дивиться. Погано нас Наталя піарить навіть перед своєю мамою. Ну, добре. Ні, мама говорить, ну ти щаслива, в тебе все добре, що я там буду дивитися. Синхронно я ліпше додому приїжджаю, і я на тебе подивлюсь. А також, дивись, є у тебе програма «Продюсер в дужках креативний. Культурна афіша здорової людини». Так, була така програма. Продюсувала ти її, два сезони ви відзняли, якщо не помиляюся. Так, два сезони по 12 випусків. От, що ти там робила? Ми вже з тобою зачіпали тему, що Суспільне – це єдиний мовник, який має купу філій у всіх mm-hmm. регіонах, а в другому сезоні ви, власне, їздили по цих регіонах і співпрацювали з ним. 23. От, так розкажи про цю співпрацю з регіонами, як там у них на місцях? Що там в регіонах? Що там в регіонах? Що там в регіонах? В регіонах люди героїчно будують нове телебачення, насправді. Тому що ми приїжджали, що таке програма «Культурна афіша»? Кожного тижня ми їздили в нове місто, розказували про це місто з точки зору культури. Наприклад, розказували, що Дніпро раніше був індустріальним містом, потім, якби після розпаду Радянського Союзу, невідомо було, що робити з цими заводами, які стоять. І зараз Дніпро перетворюється більш-менш на якийсь культурний осередок. І ми там спілкувалися з різними людьми, брали у них інтерв'ю, розказували про класні локації. І головне, намагались довести всім людям, які живуть у місті Дніпро, те, що розвиватись культурно можна у своєму місті. Можна робити нові якісь штуки, можна дивитись на якісь західні проекти культурні і втілювати їх у своєму місті. І неважливо, це там місто Полтава, звідки я, на 300 тисяч людей, чи це здоровезний Дніпро, наприклад, чи Львів, чи Одеса. Неважливий масштаб, важливе твоє бажання. А так хто, от. До речі, в Дніпрі найпопулярніша людина після 2015 року, бо до того часу був Коноплянка, це зрозуміло, а от зараз? Чи є якась така постать, яку знають всі? Ну, насправді, в Дніпрі дуже багато таких культурних осередків. Наприклад, там є галерея, я не пам'ятаю, як вона називається, ми в ній знімали. Потім там є квартира, це такий собі проєкт мистецький. Ти можеш, якщо ти там художник чи людина культури, можеш туди прийти і пожити там певний час і щось потворити. Круто. От, безкоштовно. З величезною історією, про це треба ну там окремо все. Uh-huh. Так от, про співпрацю з регіоном. Так. І кожного тижня ми з командою відправлялися героїчно в нове місто, приїжджали і казали: «Доброго дня, мене звати Наталка Кузьменко, я продюсер в дужках креативний. Сьогодні ми у вас будемо голова знімати програму». А у них є такі посади, як продюсер в дужках креативний? Ну, звичайно. Кожна філія має продюсера, це людина, яка займається контентом, і менеджера філії, який займається адміністративною роботою. Так. Ну і далі там редактори, режисери, оператори і всі-всі-всі важливі люди. Так от, ми приходили до них, знайомилися. Я знайомилася з кореспондентами, які робили нам сюжети для культурної афіші. Ми з ними обговорювали якісь моменти бачення. Бо якщо я кажу яблуко, ти бачиш одне, я бачу білий налив, а ти бачиш грушу. Ну або Apple. Добре. От. І тому нам потрібно було налаштувати це єдине бачення продукту, щоб коли ми 12 сюжетів ці групували в одну програму, то все було плюс-мінус одній якійсь стилістиці. От, тому тим ми і займалися. Слухай, тебе класно, мені здається, робота. Ти ходиш, спілкуєшся з людьми, подорожуєш. Ну, це і так і звучить. Бачите, так є, яблуко, як воно так, звучить. Як його бачу я. Ну, я не кажу про спрощення, а про сам факт. Як тобі сказати, робота чи будь-яке явище в твоєму житті є таким, як ти до нього ставишся. Ставитись до вашої роботи теж можна по-різному. Ви встаєте рано вранці,
Слухайте, ну, колеги, з ума сойти. Воно вам треба. Спіть дома, приходьте собі в 12-ту на офіс і гортайте фейсбучик. Ну, тобто, але ви приходите зранку, і так само купа людей ще з вами це все робить. І є багато мінусів, плюсів в кожній роботі. Проте я для себе вивела якось, що наше життя – це супервелика пригода. І ми маємо до кожної якоїсь, до кожних складнощів чи до будь-чого такого нестерпного, болючого або ще якогось ставитись як до нового твого якогось випробування. І такі, знаєте, ти кожного ранку встаєш, як цей. Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ду. Той, який не Немо, а як? Маріо? Маріо, так. І ти такий встаєш, оп, і такий та-та-та-та-та-та-та-та, погнай знову. Головне не розбити голову об стелю, коли дуже високо підстрибуєш. Так, бо коліно я вже розгатила. Об стелю? Ні, не об стелю. І ти кожного ранку отак просто стикаєшся з якимись проблемами, очевидно. Проте ставишся до них якось з позитивом. І коли ти їх долаєш, ти отримуєш додаткові бали або грибочок. Скіли. Так, десь ти вже встала, я впевнена, і я бачу, що все класно. В мене є шанси тебе перемогти за рахунок того, що в тебе коліно перемотане. У нас зараз буде змагання. А тепер встали ми, а Наталя сидить. У нас буде зараз змагання. Дивись, ми прокидаємося, мені здається, раніше за тебе. Очевидно, так. Я сплю. Іноді ми... Інсталейшн, так? Що ти робиш? Іноді ми одягаємося за 10 секунд заплющеними очима, ага. Знаєш, якусь там піжамку і щоб... Але тобі поїхати. Не скажеш, слухай. Ну, а типу, потім мене вже на роботі. Це ранок здорової людини і ранок звичайної людини. Ні, ранок людини, яка життя сприймає як пригоду. Так от, Остапе, давай. Що давай? Змагайся. В чому? Надягання уявного швиденько. Одягу? Ти поясни правила. Давай, поки... а ти швиденько не одяг. У нас залишилося 3 хвилини прямого ефіру. За ці 3 хвилини ми маємо швидко одягнутися. Давайте. Я вам даю стільці. А одягатися ви, бо я так красива, навіщо? Так, а що треба? А, тобто я... Ні, почекай. Все. Остапе, повернись. А що треба робити? Ай! Хвилинку, я дуже поспішаю. Казала мені... Одягати маску. Угу. А. Тепер заходь сюди. Чекай, ти стій, ти поки стій, я до Остапа. Так, Юля, поясни мені, що це за... Тепер ти одягай маску, а я буду між вами міксувати цей одяг. Добре, я Наталі не бачив, не знаю, що це таке, мене просто послали на вихід, і там стив адміністратор, тому... І часто в тебе так? Я просто... Сприймайся як пригоду. Like a gentleman, я допомагаю людям. Сприймайся як пригоду і стався до цього з... Слухай, Наталя, пов'язка на очах, твій голос. Я точно зараз засну, навіть настоючи. Кажуть, що коні настоючи не бачать снів, а належачи бачать. Все, серйозно? Так, друзі. Так. Наталя, та сюди. Слухайте, якщо в мене будуть летіти бази в різні сторони, будь ласка, попередьте завчасно, щоб я... Тут немає суконь, я одразу попереджаю, це така домашній одяг, в якому можна прийти на роботу. До того, як ведучих одягають стилісти. Перед вами стільці. А в мене не було стилісти на блозі. Потім домовимося, бачите? Зараз я відрахую час, скажу 3, 2, 1, ви почнете, ви маєте намацати що там і одягнути. Так. Воно все таке, що у вас вийде, але я переплутала стільці. Все провалилося. Міняйтесь місцями. Клас. Юля, я думаю, ти дуже хороший рефері. Так? Ой, я не можу. Все, я все приплутала. Так, це твій одяг. Остап, це твій одяг. 3, 2, 1, поїхали. Так, давайте. Ви обидва взяли одну Істина, ту ж річ. Я кажу. І це не куфайка, як би сказали, на Закарпатті. Ой, я чую, там хтось вдягає штани. О, Наталю, давай. Як часто ти чуєш, як мужчина вдягає штани? Я не хотіла про це говорити. Мені здається, є більш цікаві теми. Так, ти що ти робиш? Ну просто спробуй вдягнути. Я думала, що це светр. Ні, це не светр, все добре. Так. Ох, які ви класні. Слухайте, а ви йдете один в один, я вам скажу. Рухайтеся швидше, хтось швидше. Так. Тут все простіше, так, простіше. Остапе. Хто лузер? Команда, пізній ранок шоу. Все, готова! Так, але ні, а все-таки встань. Давай. Все. Виграла Наталка. Стоп, музику, давайте дивитися на якість. Піднімаємо пов'язочки. Остапе, а ти взуття взагалі забув, подивись. А я взуття, мене просто, мене не той розмір. Глянь, я як могла. Це тобі? Де би ми не їли, щоб ми все взули. Серед гуцулів теж є акули.
Я не гуцул, але акула. Акула, гуцул і просто ведуча пізній ранок. Ми група з Івано-Франциско. Прощаємось з вами. Остап Халавко, Наталка Кузьменка, Юлія Дичук. Дякуємо, що були з нами. Побачимося завтра о 8:00 на телеканалі UA Культура. Щасти!